Залучення переселенців та членів їхніх родин до спортивного життя – важливий напрямок роботи з ВПО у нашому місті. Від початку Великої війни мешканці Донеччини, Херсонщини, Луганщини та Харківщини знайшли можливість психологічно розвантажитися в одному з осередків обласної федерації спортивного більярду. За підтримки міського департаменту в справах сім'ї, молоді та спорту і громадської організації «Набат Кривбас» тут відбулися чергові змагання з більярдного спорту для ВПО. Це вже ось під час повномасштабного вторгнення 10-й такий турнір, який ми проводимо спільно з федерацією, і надаємо учасникам подарунки. Це були продуктові набори, сьогодні це набори побутової хімії, які будуть їм в принаді у бутовому житті, адже це такі необхідні речі, і ми підтримуємо цих людей, яким дійсно втратили своє житло, і їм дуже важко сьогодні з такими ось побутовими речами. Тому підтримуємо завжди спорт, особливо більярдний, от такий, як проводимо вже багато років. І разом йдемо до перемоги. Такі турніри проводять щокварталу. І відтак це вже третій етап, який цього разу зібрав до 30 учасників. Змагалися у спортивному розділі «Вільна піраміда». Сформувався такий своєобразний колектив, да, із таких ребят з внутрішньо переміщених осіб. У нас ведеться по ним рейтинг. В рейтингі у нас учасників вже десь около більше 100 чоловік, який ведеться на сайті. Поки люди будуть нуждатися в такій реабілітації, да, то ми будемо далі продовжувати і проводити такі мероприятия. Кривий Ріг поки єдине місто в Україні, що проводить такі турніри. Софію з Херсона та Андрія з Високопілля привели на тренування батьки. Відтоді більярдним спортом вони займаються професійно. Перший раз я прийшла на турнір, подивилася, мені сподобалося, і буквально на наступний день я прийшла на тренування і в душу запала. І так вже займаюсь більше півтора року. З першого турніру я зайняла перше місце в молодшій групі та продовжилося все дуже добре. Мій рівень зростав, та це давало більше мотивації. Недавно я зайняла друге місце на області та отримала звання кандидата майстра спорту. Мій останній успіх – це третє місце серед юнаків на Україні. Зацікавився я тим, папа брав мене в більярд грати з своїми друзями, я спробував і теж захотів. Гра розуму, тобто не можна зробити зайвого кроку, це як в шахмати, тільки ще з технікою. Переможцями змагань стали Микола Непомнящий та Софія Дудченко. Друге місце виборов Валерій Калінін, на третьому – Андрій Ратушний. Переможці та призери нагороджені грамотами, медалями та кубком турніру, а двоє з них братимуть участь в чемпіонаті України з більярдного спорту. Він днями пройде в Хмельницькому. Національна першість є відбірковою до чемпіонату Європи, який прийматиме Прибалтика. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.